Привіт, друзі! Вітаю вас на Summer Reading at Slavuski. Ми з вами продовжуємо читати короткі оповідання про Шерлока Холмса. І якраз почала я читати таку вставку в цю книжку. Це книжка видавництва Black Cat. І вони мають не тільки самі короткі оповідання, але також завдання до тексту по граматиці, по словниковому запасу, але також мають таку як культурну інформацію. Якраз зараз читаємо ми з вами цю культурну інформацію. Минулого разу ми з вами прочитали про людей, The People of London in the Times of Sherlock Holmes. І зараз ми з вами читаємо The Streets, тобто вулиці, як виглядали вулиці в той час. Бачимо з вами ось тут таку ось картинку Лондону того часу. Отже, почнемо. The streets in central London were often noisy and dirty. Вулиці в центральному Лондоні були часто шумні і брудні. Тут звертаємо увагу на оце от слово. Я його вам прочитала як often. Ну ось, ви можете почути також often. Обидві вимови абсолютно правильні, обидві навіть внесені до словника як офіційні вимови. Often або often, як хто до чого звик. There was a lot of traffic with horses pulling carriages, carts and buses. Там було багато, a lot, of traffic, руху, з конями, тягнучими карети, ось. Carts – це вози, and buses – автобуси. Ось, навіть в той час були такі так звані horse buses. Я зараз вам знайшла фотографію. Ось зараз показую вам ці horse buses. Вони ось так от виглядали, подивіться, ось. Horse buses. Такі автобуси, які перевозили багато людей. А carts, те, що ми якраз прочитали, те, що ви блакитним бачите, це віз. І я вам також приготувала фотографію. Ось так от виглядає. Віз були на чотирьох колесах, на двох колесах. Ось, і це все на конях рухалося по Лондону. Плюс ще пішоходи, перехожі. In 1863, the London Underground opened. В 1863 році лондонська підземка відкрилася. Ну, тобто метро вже тоді. Бачите, 19 століття, середина 19 століття. This was the world's first railway system where the trains ran under the streets of the city. Це була перша залізнична система світу, де потяги, поїзди бігли, ходили під вулицями міста. Звертаємо тут увагу на слово ran. Це неправильне дієслово, тут воно в минулому часі, past simple. Неправильно означає, що воно будує свої минулі форми не за допомогою закінчення ed, а якось по-іншому. Ось. І ми знаємо, в інфінітиві воно звучить як run. Run, ran. Ось. Де поїзди бігли. Ну, кажуть англійською, ми кажемо поїзди ходять, англійці кажуть поїзди бігають. Тобто, де поїзди ходили під вулицями міста. This helped to solve some of the traffic problems. Це допомогло вирішити деякі проблеми, транспортні проблеми. During the day, the streets were often full of people. Протягом дня вулиці були часто повні людей. Newspaper boys shouted the latest news on street corners. Газетні хлопчики, тобто хлопчики, які продавали газети, продавці газет. І ви бачили в фільмах, напевно, вони стояли на розі вулиць, і щоб із того боку, із того чули, і викрикували, shouted, викрикували the latest news, найновіші, найсвіжіші новини. Late взагалі пізні, але мається на увазі ті, які
Ну, у нас кажуть найсвіжіші пізні новини, якраз які зараз сталися. The latest news. Найсвіжіші новини on the street corners. На рогах вулиці. Вулиць. Street musicians play their music. Вуличні музиканти грали їхню музику. Street sellers and flower girls were everywhere. Продавці, вуличні продавці і flower girls. Flower girls – це також продавці квітів, але, як правило, це були молоді дівчата або жінки. Може, ви бачили, як же цей фільм називається, Бернарда Шоу, вистава, фільм, п'єса, Пігмалон. Ось, то там також Еліза Дулітл, вона така flower girl в Лондоні, яка продає квіти, ось такі от. Дівчатка заробляли собі так на життя. Flower girls were everywhere. Значить, продавці вуличні і ці дівчата, які квіти продавали, вони були скрізь. At night, the streets of London were dangerous because there were thieves and criminals. Вночі, звертаємо увагу на слово, як ми кажемо, вночі. Кажемо at night. Ось. Взагалі ми говоримо вранці in the morning, після обіду in the afternoon, ввечері, in the evening, все з in, ввечері, в ранку, в після обіду, але вночі at night, це треба запам'ятати, at night, вночі. Вночі вулиці Лондону були небезпечними, тому що там були злодії і злочинці. Ось така от цікава інформація про Лондон, Лондон часів Шерлока Холмса, тобто, бачимо, середина 19 століття. І ми дізналися з вами, що перша підземні поїзди, метро, перше метро було у нас в Лондоні. Ось. Ну все, бажаю вам гарних канікулів, гарного літа, хорошої погоди, всього найкращого. До наступних зустрічей. Па-па!